У 2021 році у держбюджеті були закладені кошти на модернізацію 30-кілометрової ділянки залізниці між станціями імені Тараса Григоровича Шевченка та Черкаси. Роботи виконуються у рамках проекту щодо запуску швидкісних потягів за маршрутом Київ-Черкаси. Він складається з двох черг. Це електрифікація вже існуючої лінії з виводом контактної мережі до станції Шевченка і відновлення обхідної ділянки, щоб скоротити час проїзду. Слід зазначити, що є деякі прогнози, що експрес, який не буде заїжджати на вузлову станцію, втратить частину пасажирів, які мешкають в Смілі. Як один із варіантів можуть розглядати зупинку цього потяга на платформі «Центральна», яка розміщена близько до центру міста і біля неї проходить багато маршрутів міського транспорту. В такому разі існуючу платформу потрібно буде реконструювати та збільшувати її довжину. У випадку активізації залізничного сполучення через Смілу бік Черкас прогнозують, що будуть виникати затори на переїздах, а також потрібно облаштовувати пішохідні переходи, бо поки через колію в деяких місцях лише прокладені дерев'яні шпали і залізобетонні плити. Процес електрифікації ділянки від Черкас до станції Шевченка триває. У Смілі біля станції ведуться роботи щодо модернізації колії і підготовка до монтажу опор. На відміну від Черкас, тут ще багато роботи попереду. В обласному центрі на даний час вже встигли виконати установку опор на станції. Бокові колії, що ведуть до головного перону, будуть готові в першу чергу. Опори під контактну мережу встановили на 10 кілометрах шляху по самій станції Черкаси. Тож залишається ще 20 кілометрів і передбачено. Бачити, наскільки ще затягнуться роботи, важко. Раніше називалась дата запуску мережі – 25 грудня 2021 року. Але об'єми робіт попереду ще великі.